чекали, сподівалися, що ви дійсно підтримаєте. Давайте ми пройдемо сюди. Так, проходьте. Так, так. Да. Тільки ви мені кажіть, що треба робити. Дивіться, тому ви що сідаєте я сюди. Я ще не дуже досвідчена. Так. Ліжко сюди. Ставити так. Ну, я, все, ви інтуїтивно все робите. Сідайте глибше в коляску. Я його там не натиснула, мене чутно. Ставити ноги, щоб вам було зручно далі на підніжку. Так, да, я вже вперлась там. Вперлась, так, вам зручно. Дивіться, ну рухається вона досить просто. Ви берете запоруччя, які є на колесах, і просто синхронно розвертається. Ви одне колесо тримаєте, інше підкручуєте. Бачите, у вас одразу виходить. Так, я і просто штовхаєте, штовхаєте коляску вперед. Ми з вами пройдемося разом. Бачите, як у вас виходить. І розвертатися ви одне колесо тримаєте і інше повертаєте. Так, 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 і повертаєте. Його... Так, мені... Так, зараз до вас, так? Так, ви можете, під'їжджаєте. У вас дуже добре виходить, Марина Анатоліївна, керувати коляскою. Зараз я ближче до вас хочу під'їхати. Ні, я під'їду просто. Я стану до вас. І назад, просто два колеса одразу. Угу. Свою ситуацію треба сприймати адекватно і з гумором. Я, наприклад, шуткую дуже часто з приводу моєї коляски, і по каналу я швидше всіх їжджу. Я вам за це дуже вдячна, тому що ви дійсно дуже позитивний, гарний приклад для багатьох українців, що як треба жити. Дякую, Марина.